У Харківській та Сумській областях зафіксовано випадки використання новітніх російських протипіхотних мін із сейсмічним датчиком. Міна ПОМ 3 оснащується спеціальним електронним блоком, який відповідає за обробку сигналів із сейсмічного датчика, цілі та управління бойовою частиною. Блок електроніки приймає сигнали про вібрацію ґрунту під міною і порівнює їх із наявними в пам'яті сигнатурами. Якщо вібрації схожі на ті, що викликані кроками людини, а також мають достатню амплітуду, що свідчить про наближення, дається команда на спрацювання бойової частини, яка вилітає на висоту близько 1,5 півтора метри і вибухає. Міни 3 медальйон виробляється лише у Росії. Якщо побачите таку міну, у жодному разі не підходьте близько, не підпускайте інших осіб та повідомте представників національної поліції України або представників інших силових структур України.